погашають нову поштову марку, «Руський воєнний корабль». Все. На зображенні той же український військовий, але вже на фоні затонулого корабля. Ми врахували побажання філателістів і випускаємо її поряд з купоном, який відтворює зображення першої марки «Руський воєнний корабль іде». І таким чином ми можемо побачити в динаміці історію російського корабля. На листку поряд з написом про марку в такій траурній рамці зафіксована дата 14.04.2022 року. Це якраз трагедія російського військового флоту. Це 40-й день, але точно не трагічно загибелі Москви, так? Хотілося б сказати цілої Москви, але тільки крейсери Москви. Це не трагічно, це святкове. І та марка, яка збоку стоїть, кажуть, в рамці такій сумній, ні, це весела рамка. 14.04.2022 року в Україні було одне з маленьких свят. Москва згоріла і палає, так, і тонула. Тираж нових марок – 5 мільйонів примірників. Перші продають уже після погашення. У відділенні пошти – черга. У ній стоїть ветеран російсько-української війни Ігор Войцехівський. Для мене ця марка – це є частинка мене, частинка України, частинка всього світу. Я дуже радий, що «Укрпошта» займається випуском марок власне, з такими малюнками, присвячені такій тематиці. Це війна завжди боляче, завжди сумно, тільки нас оправдовує те, що ми захищаємо рідну землю. Все буде Україна, все буде перемога. Також усі, хто сьогодні придбав марки, можуть погасити їх спеціальним штемпелем, каже директорка Тернопільської дирекції «Укрпошти» Любов Гринчишин. Це є конверт першого дня, спеціально виготовлений поштовий штемпель, термін дії якого лише один день, і марочка. В нас марки випущені двох номіналів – F для відправлень по Україні і V для міжнародних відправлень. Придбати марку прийшов Віктор Тимчишин. З собою приніс першу із серії – «Руський воєнний корабль «Іді». Перший день я її взяв на цьому ж відділенні. Тепер я беру другу марку, вже символічно «Руський воєнний корабль «Все», що показує незламність українського народу і силу українського духу. Біля відділення також черга за марками. У ній разом з подругою стоїть Олеся Карнас. Каже, першої марки серії придбати не встигла – тому хоче купити другу. Це історія наша. Відповідно, хочеться мати якийсь кусочок маленької історії в себе для своїх дітей. Стоїмо вже хвилин 15, десь відносно ще недовго. Готові чекати. Богдана Савицька, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.